Гусак Розумак. Як переконати сома? Гусак Розумак. Як переконати сома? Задумали лісові звірі міст через річку збудувати, щоб можна було на другому березі бувати, гриби та ягоди збирати. Звичайно, дерева на будування мосту у них вистачало, а от камінь та пісок були лише в річці, де царював старий сердитий сом. Боялися звірі йти просити у сома піску та каменю, але робити нічого. Послали ведмедя, як сильного та поважного жителя лісу. Той пішов до річки і закричав у водну безмежність: «Старий соме, ми хочемо збудувати міст, дай нам каменю та піску!» «Іди, звідки прийшов!» – почувся буркіт з глибини, і на ведмедя налетіла така велика хвиля, що той ледве встиг втекти. Побачивши переляканого ведмедя, який повернувся ні з чим, звірі відрядили лиса, як найхитрішого звіра лісу. «Прекрасний соме, ми, звірі лісу, просимо у тебе каменю та піску для будування мосту. Коли ми його збудуємо, то всі звірі зможуть бувати по той бік річки, збирати там ягоди, гриби», – говорив без упину лис. Але у відповідь стояла тиша. Тільки легке похрапування чулось з водних глибин. Лис теж нічого не випросив у сома, і звірі втратили надію побудувати міст. Тоді гусак Розумак виступив вперед. «Не хвилюйтеся, я спробую переконати сома», – сказав він і пішов до річки. Звірі дивилися йому вслід і похитували головами, мовляв, що може зробити пірнатий, коли сильний ведмідь та хитрий лис не могли нічого вдіяти. Гусак підійшов до річки і гукнув: «Добродію, соме, а чи можу я у вас поради спитати?» Старий сом, почувши таке прохання, одразу ж виплив до гусака. «Чого тобі, гусаче?» Крутячи від задоволення вуса, що його назвали добродієм, перосопів сом. «Та я хотів запитати, як ви наводите лад у своєму великому водяному царстві? Я у себе в маленькому будинку ніяк порядку не наведу». «Теж мені порядок знайшов. Ваше лісове звірство плаває туди-сюди і постійно щось губить, все дно завалене. Мабуть, і воду каламутять, і шумлять, спати не дають. А як же, як почнуть перепливати річку, так цілий день спокою не маю, а воду скаламутять, що далі хвоста нічого не побачиш. Бідолашні, вони ж ненавмисне, їм потрібно на інший берег, от вони і пливуть, що ж їм робити? То нехай моста собі побудують, та й ходять по ньому туди-сюди», – порадив сом. «Але в них немає піску та каменю, то я їм дам у мене цього добра стільки, що хоч відбавляй, заодно і річку почищу». Свиснув сом у вуса, поспливались карасі, понамітали хвостами піску на берег, каменю наносили. Подякував гусак сомові та й пішов до лісу. Звірі, почувши добру звістку, не могли нарадуватися. Враз зібралися усі і збудували великий красивий міст. В лісі почалося справжнє свято. Звірі танцювали та веселилися. До Розумака підійшло маленьке каченя і запитало:
Дядько гусаче, а чому старий сом ведмедю та лису не дав піску і каменю, а тобі дав? Я нічого не вимагав і не просив, просто говорив про його проблеми, і він зрозумів, що будування мосту для нього теж вигідно. Це дуже мудро, сказало каченятко. З тих пір ніхто не сумнівається у здібностях пірнатих, бо знають, що не в силі і не в хитрості справа, а в розумі. Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.